Європейські парламентарі запевнили у підтримці української інтеграції до ЄС. Зброя поштарям. Парламентарі працюють над змінами до законодавства. Що очікує українських медійників та рекламодавців? Український парламент прийняв усі необхідні законодавчі акти, які потрібні для подальшого руху нашої країни до Європейського Союзу. Зараз офіційний Київ очікує затвердження переговорної рамки, наголосив голова Верховної Ради Руслан Стефанчук під час зустрічі з делегацією політичної групи Європейського парламенту Renew Europe на чолі з Валерій Айє. Український парламент, український народ робить дуже багато для того, щоб виконати всі ті вимоги, які ставляться до нас з боку європейських інституцій. На відміну від досвіду багатьох попередніх країн, Україна пішла трошки іншим шляхом, тому що парламент і представники парламенту будуть представлені у всіх переговорних групах по всіх 35 розділах формування переговорної рамки. У Європейському парламенті ми дуже підтримуємо вступ України до ЄС. Ми вважаємо, що Україна, ваша країна, ваш народ, безумовно, мають європейську долю. Тож ми зробимо все можливе, щоб ви могли стати членом нашої європейської сім'ї. Сотні тисяч українців після нещодавніх атак РФ живуть без електрики. Мільйонам загрожує тотальний блекаут. Тож голова Комітету з питань інтеграції України до ЄС Івана Климпуш-Цинцадзе на засіданні КОУСАК закликала європарламентарів, формуючи стратегічні і безпекові цілі на наступні 5 років, подбати про надання Україні всіх оборонних інструментів, яких вона потребує. Адже у довгостроковій перспективі це забезпечить безпеку і незалежність Євросоюзу. Для людей природно не тримати у фокусі те, що не стосується їх безпосередньо. Але ми щодня потерпаємо від атак Росії. Ми прокидаємось від сирен і вибухів, ховаємось із дітьми в укриттях. Ми продовжуємо донатити, скільки можемо, щоб підтримати свої збройні сили. Ми можемо зупинити російського монстра своєю сміливістю, але з допомогою ваших інструментів, щоб гарантувати, що цей монстр не посуне і на ваші суспільства. Українська делегація на 148-й асамблеї Міжпарламентського союзу провела понад 40 двосторонніх зустрічей із представниками 70 країн та акцентувала увагу на важливості реалізації формули миру Володимира Зеленського. Асамблея Міжпарламентського союзу – парламентська організація зі 130-річною історією, що об'єднує 180 національних та понад 15 міжнаціональних парламентів. Протягом 3 асамблей поспіль учасники приймали резолюції на підтримку України та засудження дій Російської Федерації. Питання широкої імплементації української формули миру – це абсолютно комплексне питання, починаючи від повернення наших полонених, депортованих, наших дітей, цивільних заручників, військовополонених. Ну і, звичайно, питання покарання Російської Федерації за злочини агресії, які сьогодні продовжують відбуватися. Працівники поштових служб можуть отримати право на зброю. У Верховній Раді працюють над змінами до закону про поштовий зв'язок України. Відтак, право на володіння та використання зброї матимуть ті поштарі, які працюють чи виконують свої професійні обов'язки в регіонах, наближених до бойових дій. Наші поштарі доставляють, для прикладу, пенсію і в тих регіонах, де йдуть активні бойові дії. Тому саме у разі спеціального навчання буде дозволено працівникам пошти носити, зберігати та використовувати зброю. Маркування реклами, використання систем штучного інтелекту та усунення неузгодженостей між загальними та спеціальними нормами закону. Такі пропозиції обговорили народні депутати під час круглого столу щодо вдосконалення закону про медіа та закону про рекламу. За словами очільника Комітету з питань гуманітарної та інформаційної політики Микити Потураєва, ініціативи щодо змін формувалися на основі висновків медійних та рекламних індустрій, а також медіарегулятора та експертів. Політик підкреслив, що комітет прагне забезпечити публічне обговорення таких новацій, а також пропонує надсилати їх на погодження в Єврокомісію перед реєстрацією законопроєктів. Тут є важливе доповнення до так званого повного циклу. Я вважаю, що варто, значить, через наших друзів і партнерів в Раді Європи направити це на погодження в Єврокомісію, тому що це зміни до закону про медіа, закону про рекламу, які були офіційно зараховані, тобто проходили офіційну експертизу. Тобто я вважаю, що ми без погодження з нашими партнерами в європейських інституціях не маємо права просто, значить, реєструвати. Для того, щоб створити умови, які
явно навряд чи будуть консенсусні, але компромісні для того, щоб ми отримали той рівень інформаційного поля, той рівень регуляції з одного боку медіа, з іншого боку сприяння, з боку держави розвитку незалежних професійних етичних медіа, щоб наші громадяни під час війни мали кілька забезпечених прав і свобод. Учасники обговорення сподіваються, що зміни в законодавстві мають на меті покращити сферу медіа та реклами в Україні, забезпечуючи більшу прозорість, ефективність та відповідність європейським стандартам.